Це майстерня бізнесмена та волонтера Дмитра Щоткевича. Серед інших автівок тут стоїть Mitsubishi Pajero та Toyota Land Cruiser. Їх придбали та переобладнали для потреб українських військових. Перед тим, як машини звідси заберуть, механік Микола встановлює останню деталь. Ми производимо установку, защиту картера, щоб не пробити в польових условиях. В принципі, це заводська деталь, просто вона була знята на даний момент. Вот. Ну, как бы делается это так просто. Поднимаем и прикручиваем. Переобладнанням цієї автівки Микола займався близько тижня. Тут з'явився додатковий верхній багажник, туди військові зможуть складати маскувальні сітки та інші речі. Також замінили колеса та підвіску. Сделали это для того, чтобы машина стала надежнее, потому что гидравлическая подвеска с вот этими большими колесами, что там мы установили, которые весят, наверное, килограмм 15 каждая больше заводского, оно просто подвеску заводскую убьет. Мы поставили сюда подвеску специально для оффроуда, где в основном будет машина ездить там в поле, для того, чтобы она работала и не выходила из строя. Дизельне паливо, тумблер повного вимикання підсвітки, нова гума – основні критерії, які необхідні військовим, каже волонтер Дмитро Щоткевич. Усе це тут є. Окрім того, автівка здатна вмістити 6 бійців у повному екіпіруванні та пересуватися на швидкості 60-80 км в бойових умовах. Что здесь очень хорошо? У меня, например, весом 95 кг, если у меня был бронежилет, каска, прибор ночного видения, какая-то винтовка, то запрыгивать в эту машину, да, в боевых условиях очень просто, и тут у меня есть свободное место. Аби придбати та переобладнати автівки, Дмитро Щоткевич запозичив кошти у партнерів. Потім розпочав збір у соціальних мережах. Каже, що сам витратив 7 тисяч доларів, а загальна сума, яка знадобилася, близько 60. Понимая, что у меня ноль боевого опыта, я начал максимально заниматься волонтерством, сбором денег, привлечением, писать контент, делать новостную ленту для того, чтобы привлекать людей. Я занимаюсь не просто «дайте денег», да, я сам показываю примеры, что я участвую в каждом из сборов. Если бы я, например, одним махом взял 20 тысяч долларов, купил бы машину и передал, то люди, которые будут подписываться ко мне дальше, да, они будут не понимать, почему он собирает и передает наши условно деньги. Поэтому я себе стратегически разбил эту роль, что я даю какую-то часть в каждом сборе, который у нас будет происходить. Окрім автівок, військові отримають 3 мотоцикли. Два з них з'явилися завдяки одному з благодійних фондів. Третій передав підписник клієнт автомайстерні. Тут провели технічне обслуговування мотоциклів та перефарбували їх. Новая техника тоже требует обслуживания, как ни странно. Надо полностью перетянуть все болты, надо слить транспортировочная масса, залить новое, проверить массу питания, все остальное, и после этого только надо передавать. Автівки та мотоцикли поїдуть на передову до військових на сході країни. Ольга Лапшина, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.